Гепард – зенітна самохідна артилерійська установка. Маса – 47,5 тонн. Основне озброєння – дві 35-мм автоматичні гармати «Орликон» KDA-L90. Темп вогню – 550 пострілів на хвилину на одну гармату. Дальність – до 5 тисяч метрів. Ефективна висота – до 3,5 тисяч метрів. Перші три німецькі зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард» вже в Україні. Вони серед кращих у своєму класі. Вражають цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів. Це вони відпрацьовують, щоб розуміти, це по гелікоптерам так вони можуть працювати. Вони можуть працювати по деяким типам ракетної зброї на дозвукових швидкостях, а також по літакам, які знаходяться у польоті лоу-пас, тобто це на низьких висотах. Екіпаж всього три людини – водій, командир і навідник. Ці комплекси будуть прикривати важливі об'єкти інфраструктури від атак гвинтокрилів та літаків на малих і надмалих висотах. «Гепард» почали розробляти в 60-х роках. Зенітна установка тривалий час була надважливим елементом протиповітряної оборони армії Німеччини, Нідерландів та Бельгії. Але в 2000-х від неї відмовились. Зараз її використовують в інших країнах світу. В 2000-х роках гепарди почали знімати озброєння країни, в яких гепард використовувався, на користь зенітно-ракетних комплексів. Як показує практика сьогодення, ракетні комплекси все ж таки ефективніші навіть по таких цілях, як гелікоптери. Тому що зенітну самохідну установку легше виявити на полі бою, ніж той самий переносний зенітно-ракетний комплекс. Установка базується на шасі танка «Леопард-1». На башті, що здатна робити повний оберт, встановлені дві 35-мм гармати «Ерлікон КДА» та два радари, що визначають ціль на відстані до 15 кілометрів. У модифікації ЗСУ-1А2 встановлений цифровий комп'ютер, що може приймати дані із інших РЛС. По суті, бачити ціль поза своєю зоною. Так як вона відносно сучасна, то в принципі її можна вбудувати вже в якусь загальну систему нашого ПВО. Тобто, щоб вона могла отримувати якісь цілі вказання від більш потужних РЛС. Тобто, щоб ракета на неї летить, вона вже чекає і вже готується. Основний боєкомплект – 320 снарядів для ураження повітряних цілей. Також у магазині 20 снарядів для наземних цілей, що відрізняє його від комплексів подібного типу. Тут по наземним цілям «Гепард» виграє. По-перше, він має краще бронювання, ніж «Тунгуска» і «Шилка». По-друге, все ж таки калібр трошки більший, «Тунгуска» 30 мм, «Гепард» 35 мм. До того ж, бронебійні снаряди «Гепарда» пробивають броню від 90 до 115 мм. До уваги, бортова броня танку Т-72 – 90 мм. І це пробиття на відстані 1000 метрів. Темп вогню кожної гармати – 550 пострілів за хвилину. Тобто разом 1100 пострілів по цілі. «Гепард» здатен працювати в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника. Можливо, хтось уявляє, що там як в бойовику вона стоїть, а там на 360 над нею літають ці ракети, і вона їх всіх там збиває, там, я не знаю, як в арканоїді там якомусь. Тобто він просто не веде настільки інтенсивно бої, щоб там постійно вистрілювати цей БК. Хоча БК в нього, звичайно, вилітає там просто космічно. Там. Раніше повідомлялося, що загалом Україні мають передати 30 одиниць «Гепард». Відомо, що найменше про 100 військовослужбовців української армії, які навчались в Німеччині керувати цими самохідними зенітними установками. Вірю у Збройні сили України.